Власти України працює Республіканська виборча комісія по виборах до Ради національностей. Голова комісії – товариш Колибанов. В складі комісії – люди, яких знає вся Україна. Поет Максим Рильський, металург Корбов, партизан Ковпак, залізничник Покусай, товариш Ковтенко, хірург Іщенко. Виборча комісія перевіряє хід підготовки до виборів у Верховну Раду Союзу. Львів. Громадяни міста вивчають велику сталінську конституцію. Агітатор Валентинова знайомить домогосподарок Червоноармійського району з положенням про вибори. По всій Україні славиться своєю смачною продукцією кондитерська фабрика імені Кірова у Львові. На час виборів у Верховну Раду тахановські фабрики значно перевиконують норми виробітку. На виробництві вафель бригада Євцикової виконує програму на 200%. Майстер Іваницький – кращий стахановець цеху. У всі кінці країни надходять цукерки з Львова. День у день у Львові збільшується кількість велосипедистів. Їх машини носять марку Львівського велосипедного заводу. Вивезли все устатковані підприємства. Але в напівзруйнованих цехах робітники знову налагодили випуск сталевих коней. Сьогодні завод дає 10 велосипедів на день. Незабаром, коли надійде нове устатковання, завод почне випускати сотні веломашин за добу. Біля Личаківського парку у Львові урочисто відкрито пам'ятник героям-танкістам, які полягли смертю хоробрих, визволяючи старовинне українське місто. Мітинг відкрив товариш Грушецький, секретар Львівського обкому партії. Пам'ять про героїв-визволителів Львова вічно житиме в серцях народних. Передгір'я Карпат. В місцевих озерах перше організоване штучне розведення риби. Чернівецький рибпромгос створив спеціальні зимовища водойми. Сюди впускають кращі екземпляри дзеркального корпу. Риба зберігатиметься в зимовищах до весни. З повним навантаженням працює відбудований львівський водний басейн. Тут у всяку погоду тренуються молоді плавці міста. Цікава установка. У Львові відновили роботу єдина на Україні газонаповнювальна станція. Замість бензину дешевий газ приводить у рух львівські автомашини.
шофери дуже задоволені. Одної зарядки досить на 200 кілометрів шляху. Підводячи підсумки господарського року, підприємство легкої промисловості Львова організувало велику виставку. Багато цінних речей роблять у місті. Від складних фотоапаратів до гребінців. Добру продукцію випускає артіль «В'єднанні сила». Це твори молодої художниці Тарнарської.